Чому чиновники не виконують рішення депутатів Чернівецької міської ради? Нині це питання обранці підняли на черговій сесії. Мова йде про закупівлю автобусів, які мали б курсувати 10-м, 10-А та 19-м маршрутами. Ще на початку цього року депутати міської ради прийняли протокольне доручення передбачити гроші на закупівлю для тролейбусного управління дизельних автобусів і нарешті вирішити питання з перевезенням на трьох проблемних маршрутах. Ми вже декілька разів вносили зміни, щонайменше три рази зміни до бюджету. Жодного разу не було подано пропозицію і це протокольне рішення залишилося невиконаним. Щоб вирішити проблему з перевезенням у Чернівцях, необхідно чітко визначити правила гри, за якими працюватимуть власники автоперевезень, переконаний Андрій Кавуля. Те, що сьогодні роблять перевізники, шантажуючи місто, це є неправильно. І ми повинні планово підходити до цього, вивчаючи і розробляючи цю програму. Поки її розробляють, жителі Калічанки вимушені задовольнятися однією-двома маршрутками. І вже два місяці по 10-му маршруту шести автобусів їздить тільки один. Ці два автобуси, які би направили від тролейбусного управління, їздили від вулиці Шкільної до 16-ї школи, дійсно би вирішили проблему. І це при тому, що чернівчани, за словами депутата, завалили чиновників скаргами на перевізника Багіра, який обслуговує 10-й маршрут та 10А. Виявилося, що два місяці тому перевізник ПП Багіра повідомила виконавчий комітет міського голову про те, що припиняє надавати послуги. По 10-му маршруту перевізник направила листа, при тому, що вона була на тимчасовій угоді, направила листа про розірвання договору тимчасового. І вже як два тижні вийшов той термін, коли вона взагалі мала би перестати надавати ці послуги. Тобто цей маршрут фактично залишився без перевізника. За словами Володимира Середюка, власники автоперевезень самі визначаються, хто на себе візьме цих два напрямки. Станом сьогодні на ранок жодної пропозиції від перевізників не надійшло. Володимир Бишлей нагадав чиновникам про резервні автобуси, які є чи не у кожного перевізника. Допоки конкурс відтермінували у зв'язку із судовими тяганинами і люди не мають змоги з Калічанки доїхати у центр міста, резервні машини могли б вирішити проблему. Якщо не можете з перевізниками домовитися, то, будь ласка, Олексій Павлович, давайте свій службовий джип, давайте автопарк міської ради і нехай людей довозять додому. Сьогодні ввечері. Сьогодні треба вирішити проблему. І запросив усіх чиновників міськвиконком на загальні збори жителів Калічанки, які відбудуться цієї неділі о 12-й годині, аби представники влади пояснили людям, коли проблема з перевезенням буде вирішена. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.